Програму «Більше спорту» представляє Тернопільська бізнес-ліга, організатор турніру із міні-футболу у Тернополі. Торжествують вболівальники футбольного клубу «Нива». Команда собі забезпечила місце у першій лізі. У першому матчі ігор плей-оффу за місце у першій лізі «Нива» на виїзді обіграла Одесу з рахунком 2-0. Залишилося підтвердити статус сильнішого уже на рідному стадіоні. І «Нива» перед своїм уболівальником не осоромилася. Одеса, попри фінансові негаразди, у Тернопіль таки приїхала і відіграла повноцінний матч, хоч і з невтішним для себе рахунком. Уже в першому таймі гравці «Ниви» забезпечили собі перевагу у 2 м'ячі. На 23-й хвилині Андрій Кікоть вивів господарів вперед, а уже перед перервою Тарас Єворський подвоїв рахунок. Після перерви «Нива» продовжила розпочати. Свій момент реалізував Віктор Данищук. Одеса відгукнулася голом з 11-метрового. Втім, на гру це вже не вплинуло. Четвертий гол за «Ниву» забив Василь Товкацький. 4-1 «Нива» виходить у першу лігу і святкує перемогу. Сезон був нервовий, якщо чесно. Бо ви знаєте, що ми на перших парах потеряли багато очків, і через то нам важко прийшлося трохи. Але те, що було сьогодні, це свято, ми зробили для Тернополя, це були апогеї того всього. Через то я рахую, що сезон все одно був дуже вдалим. Можливо, якби у нас дуже добре йшло, може такого ажіотажа і такого весілля навіть зараз не було. Ми досягли бажаного результату. Я думаю, для міста Тернопіль вихід команди, яка 3 роки не грала в першій лізі, це досягнення. Я думаю, що вболівники будуть приходити і вболівати за тернопільську «Ниву». Болельщики Тернополя заслуживають першу лігу і прем'єр-лігу, тому що я состоявся як футболіст, іменно конкретно в прем'єр-лігі. Це перша команда, в яку я починав грати іменно в прем'єр-лігі, якраз у Ігоря Петровича Єгорського. Я благодарен этому. І для мене Тернополь не чужой город, поэтому здесь у меня была квартира, здесь у меня родился сын младший, поэтому действительно я очень искренне рад, что вышли в первую лигу. А по игре мы неплохо играли, Нива забила, заслуженно выиграла. Мы робили все, что могли, можливо, деколи навіть більше, ніж могли. Ну, потрібно робити крок за кроком. І мені хотілося б в подачі нашій футбольній судьбі Тернопільської «Ниви» зробити слідуючий крок, вернути оцей футбол. От стільки глядачів, коли буде приїжджати футбольний клуб, там «Шахтар», «Динамо Київ», це наша мрія, і ми це зробимо. І через рік прем'єр-ліга! Наближається момент істини у тернопільській бізнес-лізі із міні-футболу. Уже визначилося 6 кращих команд, які продовжать боротьбу за нагороди. У групі А не залишила шансів суперникам команда «Рома Орбіт», яка виграла усі свої поєдинки. Друге місце посіла «Карпатська Джерельна». На третьому місці опинилася «Ватра». У групі Б найкраще відіграв «Епіцентр», який в підсумку і посів тут перше місце. За ним до фінального змагання проходять «Себен» та «Ювіс Пласт». Тепер 6 вище зазначених команд об'єднають у одну групу. Переможця бізнес-ліги суперники визначать, відігравши кожне із кожною по коловій системі. При цьому на старт фінальної стадії за командами зберігаються очки, здобуті під час групового турніру. Не залишиться ні з чим і команди, які не досягнули бодай третіх місць у своїх групах. Організатори бізнес-ліги об'єднають їх у окремій сітці та проведуть для них кубок дружби. Вирішальні сутички змагання почнуться уже у вівторок, 18 червня. Програму «Більше спорту» представляє Тернопільська бізнес-ліга, організатор чемпіонату із міні-футболу у Тернополі. І сьогодні я прощаюся з вами. Любіть спорт, побачимось.